из корабля на волну возвращаемся к играм второго игрового дня в матче, шестом матче сегодняшнего дня, в матче, в котором встречаются команды ЦПТУ-3 и команда ДЮШ. ДЮШ-13, первая атака в сторону ворот команды ЦПТУ-3. Да, і одразу ми почули барабан. ДЮШ-13 має серйозну підтримку у вигляді цього барабана і його власника. Ну, власник барабана – папа Нікіти Дементьєва. Нікіти Дементьєва, який був, є лідером команди своєї, який забивав в першому турі. Забивав красиві м'ячі, дублям відзначився. Тому за Кирилом Дементьєвим, в принципі, ми спостерігаємо з підвищеною зацікавленістю. І що? Здесь передача, перевірка вратаря. Насколько он пригрелся на солнышке. Насколько вошел в игру, но все. Нагадаємо, що ЦПТО-3 – команда, яка номінально є спадкоємицю команди «Кобра» ЦПТО-3, але на цей турнір приїхав зовсім іншим складом, зовсім нова команда, команда, яка тільки будується, тільки вчиться грати у футбол. Да, ну из старого состава «Кобры» ЦПТО-3 Николай Кравченко говорил, что остался только Добреля, который на прошлом матче не присутствовал, он играет за «Металлист». Сейчас мы его идентифицируем или нет, пока не видим. Ну, для того, щоб ми його ідентифікували, потрібно вийти на поле і забити м'яч, тоді ми точно його помітимо. Ну, і так ми його помітимо, у нього достатньо така видна прическа. ЦПТО-3 йде вперед. Обостряють ситуацію гравці ЦПТО-3. Да, во многом прийдеться команді ще і по ходу цього турніру зігруватися, нарабатувати свої тактичні схеми. Выполнять установки тренера Николая Кравченко. И здесь два таких тренера, Сергей Головко и Николай Кравченко. Помощники. Такі відомі в Харкові спеціалісти, дитячі тренери. Которые не только работают с соперниками, как сейчас в этом матче, в рамках Кубка Бориса Ланевского при поддержке Плариум Украины, а также они выступают на большом футболе одним составом. Тобто дуже добре знають один одного, знають можливості. Ну і ЦПТО-3 починає. Ну такий пас з рахунку хоч на когось вперед, але не пройшов. І от Дементьєв. Дементьєв, мені здається, що у нього була довша зачіска, чи ні? Чи це здається? Мені здається. Утверждать не будем. Ну и поскольку мы вспомнили тренерский состав одной команды и другой, о том, что достаточно опытные тренера в харьковском футзале и мини-футболе, также приведем цитату одного из тренеров, Валерия Васильевича Лобановского. Якого мы згадуем сегодня у каждого матче, абсолютно без винятків. И она будет относиться к тренерам. Настоящий тренер обязан внимательно следить за современными мировыми тенденциями, постоянно узнавать что-то новое, не использовать из сезона в сезон одни и те же наработки. И вот поскольку Николай Кравченко, да, такой достаточно опытный и уже на слуху тренер,
до сих пор учится чему-то всему новому и дает новые какие-то установки. Ну, я как бы наблюдаю за тем, какие он посты в Facebook размещает по поводу тактических этих схем, по поводу тренировки ребят. Следит за новыми тенденциями. Кто почетно владеет не только своим мастерством и опытом, а и берет опыт у мировых исполнителей. Ну, ми можемо згадати ще одного тренера, який для Харкова багато що зробив. Тренер цей називається Мирон Богданович Маркевич. І неодноразово був він гостем програми «Мова футболу», яку я маю честь проводити, де я маю честь бути автором цього проєкту. І коли приходив він до нас в студію, неодноразово ми говорили про те, яким чином тренер навчається, що він навіть уже в віці, вже багато що досягнувши, Мирон Маркевич поїхав при можливості на стажування до футбольного клубу «Челсі». До того він і у Капелла навчався, ще в кількох спеціалістів. Він казав, що як тільки тренер вважає, що вже не потрібно навчатися, і вже він йому варто вже закінчувати з футболом. Ось так казав Мирон Маркевич. І повторення цитати того ж самого Валерія Лобановського, який говорив про те, що тренер постійно має вчитися. Якщо тренер перестає вчитися, следовательно, він вже не є тренером. Так. І за всіх можливостях потрібно їхати до спеціалістів відомого або до відомих інфраструктур, або до відомих організаторських клубів, або ще до якихось моментів і навчатися. До речі, знову ж таки, якщо ми вже говорили про цитати Валерія Лобановського і про кодекс спортивний, який ти зачитував, то знову ж таки це стосується будь-якої професії, якою би людина не займалася. Як тільки перестаєш вчитися, то значить ця професія тобі вже не така і цікава. Удар ЦПТО 3. Ну і так продовжим далі цитувати Валерія Лобановського, але зараз якраз таки буде. Буде схема после развития этого очередного момента возле ворот команды «Юж-13». И Валерий Лобановский говорил, что для себя я твердо усвоил с первых же дней. Тренер должен свято помнить, не забывать ни на минуту, что работает с людьми, которые в значительной степени делают из него тренера. А люди, в отличие от роботов, имеют душу. Часто довольно уязвимую, иногда строптивую. Тренер, безусловно, должен досконально разбираться в футбольном деле, но это одна из сторон медали. Другая, тренер обязан одинаково хорошо понимать и душу игры, и душу людей. А вот психология. Здесь, да, психология, а вот тем более с детской душой, да, с детской психологией справляться в таком возрасте, когда еще характер не сформирован, да, когда еще есть такие колебания в характере ребенка, и то ли нажать на него, то ли похвалить, да, как воспримет этот ребенок. Да, даже вот малейшая какая-то неудача уже вызывает эмоциональный такой порыв у ребенка, слезы, и как с этим справиться? Как с этим справиться тренеру? Ну, психология и в дорослому футболе важливый фактор, а что казати про дитячий футбол? Де, можливо, це одне з найголовнішого. Гол забиває! Дюж-13 забиває. І капітан з капітанською пов'язкою. Відвечається 11 номер. Забив В'ячеслав Клюка. В'ячеслав Клюка відвечається. В'ячеслав Клюка, капітан команди «Дюж-13», забиває цей м'яч, в принципі, в половині першого тайму. Грати ще 15 хвилин. Це такий і не швидкий. О, ось який Клюка намагався пробити. Міг би бути. Накрывает мяч вратарь.
Что ты делаешь? У тебя левая нога упала. Куда ты правой ногой стрекаешь? Лишилась команда ЦПТО-3 основного своего голкипера, который неизменно стоял у них на воротах, который перешел в состав Феникса. Евсюков? Нет, это его полевой Евсюков. Господи, имена путаются. Это все у Баграта, конечно, все легко получалось с именами и с объемами памяти держать это все в уме. Ну, надеюсь, найдем и вспомним, и воспроизведем, конечно. А, Тинета, этот игрок. Бывший игрок, а тем не менее, МГУШ-13 продолжает развивать свое преимущество и в достаточно короткий промежуток времени оформляет второй гол в ворота команды ЦПТО-3. Ренат Алиев отличается в прошлом эпизоде. Ну, справляются, продолжают атаку ребята из ЮЖ-13. Подмяли они соперника под себя в последние минуты этого матча. Да, и забивши два м'ячі, вже себе дуже так впевнено почувають. Ещё, пожалуйста. Никому вратарю предоставляют право ввода мяча, ну так. І йдуть ЦПТО-3. Ну от, до речі, подивитися, яким чином будуть тримати удар молодий новий склад команди ЦПТО-3. Однако ж вспомнив я вратаря, перешедшого в состав Феникса-2, Алексей Тинета, который покинув ЦПТО-3. Достаточно довго він грав за цю команду. Ярослав, все, остав. Ніже, і уже. Раз, уже, прийди. Нерви! А я вот как раз ЮЖ-13, по-моему. Если посмотреть по протоколам, это не Рубсидин. Зараз мы проверим. Так и есть, Алексей Тинета, это он и есть. Произошла такая рокировка между командами ЦПТО-3 и ЮЖ-13. Я говорю, что покинул состав ЦПТО-3, перешел в Феникс. Оказывается, он в составе ЮЖ-13. Алексей Тинета теперь практически играет против своих бывших одноклубников. Добывание не вышло у команды ЮЖ-13. И вот тут нормальный, хороший прохід. Ну от можете послухати рівень емоцій тренерів. Ну сьогодні дійсно в цьому матчі, в завершальному матчі другого ігрового дня Кубку Борислонівського тренери авторитетні і тренери відомі. І вони в такому стилі. Ну різні є стилі. Мирона Маркевича вже згадувало, один темперамент, Валерій Лобановський – схожий темперамент, а Кварцяний – інший темперамент, а Мауріньо чи Гвардіола чи Йорген Клоп – третій темперамент. І от на нашому турнірі також тренери мають різні характери і різні темпераменти. Фол. Той же тренер Лисканог абсолютно спокійний, наприклад, сьогодні. Да, в деяких моментах. Дуже незадоволений був діями своїми підопічними, скажімо, ось так коректно. Ну і на післяматчевому інтерв'ю він сказав, що його команда зіграла погано. Да, був недоволений своїми ребятами, але тим не менше. Сокол лідер. Добила победу в этом первом
матчі ігрового дня. І у мене є таке відчуття, що поки що це єдина команда, яка зіграла два стартових матча і двічі виграла. Ну, з максимальним, Так, 100%. Пройшла команда, проходить команда цей турнір. В отличие от тихніх соперників, також і по групі, і в інших групах. Да, єдині, хто зіграла за два тури і набрала 6 очок, це команда «Сокол». В цій групі, в яку ми зараз з вами, за якою зараз ми спостерігаємо, грають команди ЦПТО 3, Дюж 13, Фенікс 2 і Дюж П'ятихатки. І от понаблюдайте за командою Кобра ЦПТО 3, ми все-таки склоняємося к прежнім названням Кобра, підрозуміває цю команду. Тенета двічі рятує команду в одному епізоді. И мы видим, что в ЦПТО-3 обучение проходит не только на площадке, но и за площадкой. И ребята здесь на миниатюрном поле тактические схемы разрабатывают, показывают тренера, как правильно двигаться, перемещаться. Да. В позициях. И это дуже добре. Обучение на всех уровнях. А ще зафіксувало, що у Олексія Тенети, як, наприклад, у деяких голкіперів і легенд Харкова, є вже своя індивідуальна кричалка, яка звучить як «Это Тенета». Дементьев. И через пас так пяткой. И короткими угрышами в центре поля игроки Юж 13, поскольку коротко стоят, пытаются пробиться. Не всегда так интересная ситуация. Прошлый момент, когда мы показывали розыгрыш, ребята разыгрывают тактические схемы на планшете тренерском, и тут мяч прилетает, это такая виртуальная реальность, да, получается. Я тоже так всегда наблюдаю, там, снимая матч через монитор, наблюдая за матчем, тоже так, это реальность может быть опасной, может прилететь. Реальность может прилететь, да. Вот как в данном этапе, это было в данном моменте. А щодо гри, яка у нас зараз відбувається, мені здається, що трошки не проявляє себе лідером Микита Дементьєв. От зараз він з м'ячем, може зараз вийде. Бо від нього ми чекаємо. Ну, от Микита Дементьєва хотілося б теж бачити красивий голов, але зараз, по крайней мере, в прошлом матчі він був капітан з капітанської пов'язки, зараз капітанську роль на клюку передали. Передал Сергей Головко. Право владеть капитанской повязкой перешло Люке. Ну а Никита Дементьев встроен командное построение. Ну, якось не так яскраво грає він, як в першому. І це гол, ЦПТО забиває. 2-1. Небольшой травмой. Дем'ян Штих забиває цей м'яч за команду ЦПТО 3. Ну і історія загострюється в сьогоднішньому останньому завершальному поєдинку другого ігрового дня Кубку Ланевського. Ти знаєш, що він все рівно грає, не можна падає.
Ну, чуємо, що підказують тренери, як грати з голкіпером. Так, поскольку точно знають, так, що він може, що він не робить. І Ніколай Кравченко утверждав своєму подопічному, що потрібно грати на замахі, поскольку Олексій Кінєта не виходить із ворот, грає на ленточці, і можна використовувати цей момент при атаці. Ну, от, поновилася в нас гра. 5,5 хвилин до завершення тайму у нас. І рахунок 2-1. І як розподілені тренерські ролі у команди ЦПТО-3. Один тренер дає тактичні установки, а другий виправляє стиль гри вже непосредственно на площадку. Ну, це дуже важливо, щоб в тренерському штабі завжди було все розподілено, і обидва, там, головний тренер, його асистент, дуже чітко розуміли, хто що має робити, хто чим займатися. З таких дуетів мені пригадується перший дует тренерів в харківському «Металісті» часів Ярославського, коли був запрошений головним тренером Мирон Маркевич, а його асистентом був Сергій Іванович Ковалець, який вже самостійно тренує команди, зокрема «Оболонь» київську нині, в яку він черговий раз повернувся. Так от тоді в цьому дуеті все було розподілено, адже таким стратегом і головним тренером, і стратегом розвитку команди кожного гравця був, очевидно, що Мирон Маркевич, а Сергій Ковалець – це був такий мамка, який ходив з кожним футболістом, знав всі психологічні проблеми кожного, всі, що у кого, що відбувається. І головне питання його було: ти зрозумів, що тобі головний тренер сказав, чи не зрозумів? От така була у них співпраця. Ну і, в принципі, можна казати, що це був один із найкращих таких дуетів тренерських. Саме тому, що кожен знав свою функцію, і головний тренер, який придумував і ставив гру, був Маркевич, а хто доносив думки головного тренера, якщо раптом гравці цього не зрозуміли, був Ковалець. Ну, ось така історія. На жаль, вже історія харківського футболу. Дементьєв. Ні, ну сьогодні щось, от зараз, ні. І в цьому епізоді лише кутовий, щось не клеїться гра у Дементьєва сьогодні. Звичайно, це тільки перший тайм, може в другому він себе проявить по-іншому. А в першому таймі залишилось зіграти 3 хвилини. Сразу тоже Сергей Головко дает установки с бровки своим подопечным. О, дальний удар! Ну, видел Алексей Кинет этот мяч. И на Дементьєва, и скачет мяч по площадке, и гол! Гол! И все ж таки Дементьєв забиває. Активізація Нікіти Дементьєва і активізації його персонального вболівальника. Дует. Забив Нікіта Дементьєв. 3-1 зараз м'яч. Нікіта забиває, а папа добиває. Абсолютно точно. Это как раньше была песенка, когда папа у Васи силен в математике, папа решает, а Вася сдает. А здесь наоборот, Никита забивает, а папа... Це обговорюють тут на бровці, всі, хто є на бровці, обговорюють якраз теж цей родинний дует Дементьєва. Кажуть про те, що як вираз Дементьєв, уточнюють, який мається на увазі, тату чи син.
Ну, все ж таки про Микиту йшлося. И хорошо развивает атаку, снова есть, но передает на партнера пас. А тут уже зайвый, можливо, был пас. А рахунок 3-1 достатньо комфортний. Ну, я думаю, що Дюж 13 будуть намагатися збільшити. Через навес, а нет, через розыгрыш. Все ж таки розігрівають, от переведення на і завикайте знову Дементьев. Ну так хорошо зайняв позицію і дождався все-таки свого. Покритикували ми його, і він вирішив грати яскравіше, щоб ми його не критикували. Ну отак, за кілька хвилин два голи Микита забиває. 4-1 счет на табло. І у нас перерва, і будемо вже останній тайм сьогоднішнього дня дивитися за кілька хвилин. В ожидании свистка арбитра, которые знаменуют второй тайм матча, который включается Дюж 13 и ЦПТО 3. Дюж 13 после первого тайма выигрывает со счетом 4-1. И наблюдаем за развитием, как любит Баграт говорить, перипетии этого матча. Да, будем спостерігати, яким чином будуть намагатися ЦПТО-3 врятовувати цей матч, або як буде грати Дюж 13 далі свою перевагу збільшувати. Ребята, ви по очереді пресингуйте, так всі пресингуйте. Цікава була історія зараз на футбольному полі. Рядом могла бы быть в исполнении команды Дюж 13, если бы они забили бы голы, использовали, то есть, ситуацию в полной мере. Ну, але менше з тим провели непогану гостру атаку. От зараз продовжую. Ну, а Сергій Головко завжди буде незадоволеним
Хоча, от, бачите, тільки сказав незадоволеним, а він каже, що здорово, щось сподобалось головному тренеру. Ну, помимо кнута є і пряники. Очевидно, все ж таки такий солодкий аргумент є в арсеналі тренерських надбань. Ну і гол! Забиває капітан команди. Да, чітко, недаром. Клюка викрикує. Болельщик. Клюка забиває вже не вперше в цьому матчі. І таким чином 5-1 у нас уже рахунок. Да, и что покажет ЦПТО-3? Ну, видно, есть ребята, могут... играть. Видно, но мне кажется, что это все будут справи майбутнього, а не теперішнього турніру. Не скажешь, что нету хорошие, плохие там игроки, да? Ні, просто вони вчаться зараз. Спасибо. Передача на нас, но она неэффективна. Ну, тому на професійних трансляціях великого футболу завжди камери і штативи захищені такими спеціальними. Ой-ой-ой, жорстко. Дуже жорстко. Да. Рефері не зупинив гру. Потрібна допомога лікаря, лежить голкіпер команди ЦПТО. Іде вибачатися перед голкіпером команди. Там умисленого нічого такого не було, тим більше вратар набігав ззаді, 17-й номер не бачив його практично ігрове зіткнення. Да, ну боляче голкіперу команди ЦПТО 3. Допомагають йому партнери покинути поле. Зараз буде заміна вратаря. Надіємося, він немножко прийде в себе і вернеться на площадку. Руслан Масалітін забиває цей м'яч після такого моменту неприємного. Ну, будемо сподіватися, що все добре буде з голкіпером команди ЦПТО-3. Руслан Масалітін. Масалітін! Масалітін! 6-1, нагадаю, у нас рахунок цього матчу. І ще тільки розпочався другий тайм, 20 хвилин ще грати. Ну і нету поки обострення возле ворот Олексійки, нету, він свободно прохлаждається на своїй половині поля. Ну і зараз можна слідити за ігрою, поскольку може і вратарь закинути за шиворот. Нельзя уже вратарю второй мяч. І буде достатньо да, ось тут потрібно м'яч зупинити і звідси. Ну і тут все нормально для команди ЦПТО-3. Продолжает оказывать помощь медицинскую вратарю. Он основной вратарь, нет у него полноценной замены. На замену вышел полевой игрок, одел манишку в составе команды ЦПТО-3. Надеемся, медицинская помощь будет оказана своевременно и даст возможность вратарю вернуться в игру.
Головне, щоб характер травми не був такий, адже здоров'я все одно важливіше, ніж все. Хоча, якщо ми вже цитати сьогодні, це не буде. Це буде такий оригінальний відхід від цитат Лабановського, який ми вже сьогодні присвятили цілий день. Але є цитата Бобі Робсона, який казав про те, що багато хто думає, що футбол – це справа життя і смерті. Ні. Це набагато більше, казав Бобі Робсон. Але все ж таки здоров'я, без здоров'я просто не буде нічого, тому хай голкіпер поправляється. Якщо він не може вийти, то хай краще заліковує травму. Але я так спостерігаю, ніби одягає він взуття спортивне. Подивимось. Ну, тут перехват, треба виходити. І знову почти рикошетом. Едва м'яч не прокатується в сторону ворот, но вовремя защитники підбирають м'яч. Ну і зараз, коли розуміють ці гравці ЦПТО-3, що в них в воротах стоїть польовий гравець, а не голкіпер, вони так намагаються більш ретельно і уважніше грати в обороні, повертатися швидко. От добре розіграна комбінація, удар на місці, надійно. Страж ворот захистив свою територію, свою. Це ПТО-3 лівим флангом йдуть вперед. Ну і тренер Кравченко питає, для чого був цей прохід, якщо ти на дальню не віддав пас. Ну, логічне запитання від тренера. Менше з тим, а от для ЦПТО-3 удар, ще удар, простріл, буде кутовий. Все добре у нас з голкіпером ЦПТО-3, я думаю, що він за кілька миттєвості з'явиться на своєму посту. Алексей Тінєта увидів, що свободний. Ну, дуже неточно Алексей Тінєта, дуже не... Непідготовлений удар, можна було поточніше пробивати. Можна було навіть не так поспішати, адже... Желання було превыше всього поразити ворота. Превыше мастерства. І хорошо ЦПТО-3, ну, прекрасно виходив на ударну позицію. Ну, такий, поцікавіше другий тайм виконання ЦПТО-3. І от ми бачимо, повертається в гру вратар ЦПТО. І навіть іде одразу підключатися до цієї атаки, бо кутовий якраз його команда розігрує. І поспішили викормити згоді Олексій Тінєта. Не точно передав м'яч. Ну і фанатські пісні у нас просто на стадіоні, одразу відчуваєш себе в Ля Лігі, як мінімум, Примера, ну як мінімум Сегунда у нас сьогодні. І під славетні марші співає вболівальник Дюш 13. Время, коли Дюш 13 пытається атакувати. Ну, у нас залишається 14 хвилин до завершення цього поєдинку. Я напевно, що якраз це той момент, коли потрібно нагадати результати всіх матчів другого ігрового дня Кубку пам'яті Бориса Ланєвського, четвертого розіграшу цього кубку. Отже, сьогодні відбулися такі поєдинки. Дюж 7 програли сьогодні Соколу в напруженому і цікавому поєдинку. Фенікс зіграв в нічию з Валками 2-2.
Друга нічия поспіль. Дюж П'ятихатки зіграли з Феніксом 2 і тут рахунок 6-3. Морозівка забила сьогодні перший гол на цьому турнірі, але він був єдиним. Рахунок матчу Морозівка Колос Снішків 1-15. Друга команда 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи зіграла з Дюж Богодухів і програла з рахунком 2-6. Отакі поєдинки. Третій тур буде у нас зіграний наступної суботи. Буде він дуже цікавим, там буде все вирішуватися. І я думаю, що від завзяття буде горіти зелений газон цього поля, на якому відбувається цей турнір. Ну а ми повертаємося. Дай нам узнати сьогоднішній схід матчу. Дюж 13, це ПТО 3. За 12 хвилин до завершення поєдинку рахунок матчу 1-6 на користь Дюж 13. Є і балеріни у нас на полі, оказывается. По утвердженням Сергія Головко. Він дарує нам завжди хороші фрази на цьому турнірі. Центр пройшов через звук, ну а партнер не прийняв м'яч. Ну і отут Дементьєв одразу віддав пас, можна пробивати, є удар. Время, да, виходить і допомагає своїй команді. Аут. Ребята, замена. Миша! Миша! Мы пока только предупреждают судьи о том, что правильно нужно производить замены. Ребята еще... Бо будет буде карати за це, буде давати жовті картки. Будет финальным играм, тем больше будет жестко себя проявлять, не жестко, а контролировать всякие нарушения судьи. Ну а нагадаємо, що дві жовті картки – це пропущений матч наступний, тому треба уважно ставитися до цих нюансів, в тому числі і до нюансів заміни. Да просто слайк, отдай Витя, а Витя нормально. И понеслась ЦПТО-3 на взятие ворот. И получится ли? Ні, не вийде, скажу я вам так. По факту. По факту. Тенета буде вводити м'яч в гру. И хорошо обыгрался, но не понял партнер немножко. Не хватило скорости, но тем не менее ЦПТО-3 контролирует, Алексей тоже контролирует игру. Витя, выходи. Так, выходит Витя. 16 номер, замена. А там игрок покинул на противоположной бровке. Ну от добре розігрували, але якось так на ниточці передачу робили, не акцентовані, а такі на ниточці, в результаті не вийшли на ударну позицію, не пробили по воротах. Це ПТО йде вперед. І так, не впевнено, спочатку не зафіксував голкіпер ЦПТО-3 м'яч в руках, але виправився одразу. Ну, все-таки виходить ігрок команди Дюж 13 за те, що неправильно произвел зміну на дальній бровці. Зараз я вийшов. 10-й номер.
Ну вот. Предупреждениями, но всему есть мера, да? Ну, потрібно виховувати, щоб футболісти, хоч молоді, знали про це. Тут абсолютно на боці рефері. І хорошо, Олексій Тінітов винося м'яч. Здесь приходилось кулаками играть на виході вратарю ЦПТО-3. Через зад обратно пытаются. Ну и тут разыгрывают. Ну, рискуют получить себе, привести мяч команда ЦПТО-3. Ему, Руслан! Но более уверенно себя чувствуют ребята из команды 13. Ему, пойди, Ренат! Во многих компонентах пока обыгрывая своего соперника. Не дают оперативного пространства, высоко встречают. Прессинг при том, что им выигрывает команда Дюш 13. 7,5 минут до окончания этого матча. Финального матча игрового дня. 6-1 рахунок, може зараз буде 7-1. Так і є. 7-1. І знову Клюка забиває. Ребята, не спішим. Тоже набирает Вячеслав Клюка достаточно... Непогану форму и много голів, да. И спокойнее нужно обрабатывать мяч, никого не было, но тем не менее игрок в одно касание пытался передать мяч, не точно теряет. ЦПТО-3 не хватает у них точности при передаче, при приеме мяча. Алексея Тинетова подключают. Поки спокійно у нас все на полі. Я, напевно, що анонсую третій тур, який наступної суботи відбудеться тут же. В тур, в якому все буде розставлено на свої місця, ми дізнаємося, яким чином, хто куди проходить, хто буде грати в чвертьфіналі, хто буде грати за Кубок Надії, хто буде за Золоту Середину змагатися. Отже, Сокіл зустрінеться з Морозовкою, Фенікс з другою командою Дюш, ЦПТО-3 гратиме з Дюш П'ятихатки, а Дюш Валки зіграє з Дюш Богодухів. Колос зі Сніжкова зіграє з командою Дюш 7, ну а Дюш 13 зіграє з другою командою Фенікса. Такий анонс. Майже кожен матч буде дуже серйозний і дуже цікаво. Встигли, встигли. Артем Блоха, здесь найдет четвертый номер на Ближней Бровке, и передача. Останній пас був неточний. І ворота, і Алексей Тінєта, последний, хто оказывается на траєкторії. Ну, але атака не завершена, от зараз ще один удар, і кут. Кутовий. Озвучивают звезд команды Дюш 13. Бровки. И Алексей Тинета, дальний удар. И перекладина. И как же ж тут? Якщо б це був гол, він би, я думаю, що потрапив би в найкрасивіший гол туру. Чуть-чуть не хватило траєкторії м'яча. Для того, щоб не обирати довго, да? Оцей би став би точно кращим. А ти
Згадалося одразу, як Хав'єр якось чорноморцю забив середини поля, на другий тайм вийшли команди, і він прямо з центрального кута першим пасом, першим касанням своєї м'яча забив чорноморцю. А, і відповідка, ні, це не відповідка. Там ні, запусти, запусти. Іди, іди. Не бойся. Там блоха. Давай. Это не хватает у ЦПТО-3, не могут они более четко действовать и терять мяч. Снова потеря мяча, переход мяча в ЦПТО-3, снова отрезка. Ну теперь можно хорошо здесь получиться, как раз в центре, с центра пробивал, но мимо. Без Лепкина отмечают. Я думаю, що скоро там будуть відмічати кожного футболіста, який торкнувся м'яча в команді Дюш 13. Нам легше, так, будемо вчити. Така теж у нас медійна підтримка з протиположної бровки. Вводяча нас в курс діла, хто володіє м'ячом, хто проводив перспективні атаки. Ну, така помилка біля своїх воріт. Добре, що не скористалися футболісти Дюш 13. Через навіс. Ну, і м'яч виходить і буде від воріт. Вводити м'яч вгору, вже він тут. А тим часом у нас вже півтори хвилини залишилось до завершення матчу. Рахунок 7-1. І в атаці Дюш 13, хорошо йдуть і обігрували. Гол, гол, не все. Я тільки хотів сказати, що всі події в нас завершені, але це сталося не зовсім так. Забивають 8-й гол. М'яч забив Артем Вахно. Артем Вахно забиває цей м'яч, він стає 8-м для команди Дюш 13. В наступному турі Дюш 13 буде грати з другою командою Фенікса, а команда ЦПТО-3 зустрінеться з Дюш 5 хатки, з Дюш ХФТІ. І відсчет времени. Все, друзі, перемагає в нас в цьому матчі команда Дюш 13. Вітаємо їх. ЦПТО-3 буде зростати. Будемо дивитися останню гру. І це був останній матч цього ігрового дня. Будемо говорити зараз з тренерами команд. Сергій Волоко, тренер команди Дюш 13, поруч зі мною. Сьогодні ви зіграли непоганий матч, але здається, що ви весь час були чимось невдоволені.
Все дело в том, что ЦПТО – это наши друзья-соперники. В некоторых турнирах мы играем сборной, и я боялся, что как бы мы на друзей не настроимся. Вот. И так оно и получилось, потому что вначале забили 2 гола, потом думали, что как бы будем забивать и забивать. И был какой-то период в игре, когда они немножко расслабились, и 2-1 было, и как бы чаша весов, нужно было взять себя в руки и как бы продолжать играть в свой футбол. В конце игры только мне понравились пару комбинаций. Тобто в кінці гри якраз проснулися і можна було б ще зіграти один тайм? Просто соперник просто розслабився, вже розумів, що вже сопротивлення безполезно, тому дали нам розіграти пару комбінацій. Третій тур. Очікуємо дуже гарячих протистоянь. Як ви вважаєте, з вашою командою? Ну да, там, ще не у всіх все потеряно, тому може бути будь-який розклад і будь-який розклад міст. Так що будемо смотреть. Дякую, успіхів. Спасибо. Заработало. Спасибо. Николай Владимирович. Микола Кравченко поруч зі мною, це тренер ЦПТО-3. Другий тур. Ми пам'ятаємо, що ваша задача, ви ставили задачу перед своїми футболістами, щоб вони зростали, навчалися і виховувалися. Що скажете, які у вас враження, чи виконується цей план? Перший тайм був взагалі-то більш-менш приличний, грали. Потім ми підсіли. Ми в 11:30 отыграли со Снежкова, обыграли 5-2 Снежкова в парке Горького. И фактически сколько там, 2 часа отдохнули и приехали сюда. На второй тайм нам не хватило. И плюс к этому еще у нас катастрофически, как говорится, травмированные люди. Снова не смог участвовать Добреля, снова многие ребята не смогли участвовать. И 2 человека в команде во второй четверке явно выпадали, все оттуда и начинались. Думаю, что будем тренироваться, будем двигаться. У нас же цель, чтобы ребята научились играть. Третий тур. Что ждете от этого тура? В принципе, команда может поставить какие-то новые задачи себе? Так, командой, будем говорить, еще посильнее. Если здесь чистый 2007 год, и вы ж учтите, что здесь 2 человека, я вообще-то не понимаю Сергея Владимировича, мы так с ним играли. Первый тур, и пусть и организаторы, первый тур Соломатин за нас играл, а второй тур за них играл. Как-то непонятно. В самый последний момент только я вчера вечером узнал, что Соломатин будет играть за Дюш-13. Ну, это как-то мог бы сразу нам не давать. Мы кого-то другого бы наигрывали. Как-то это не очень. А там ребята, вы же видите, они обыграли Феникс 6-3. И ребята намного постарше, чем мы. Мы еще, как говорится, юний, но амбіціозний. Ясно, дякую, успіхів вам.